Свободная трибуна. Мы работаем в прямом эфире. 728-7207, телефон прямого эфира. Вы знаете, что делает Бобик, когда ему делать нечего? Абсолютно верно, он переименовывает улицы. Я сейчас говорю о городском голове. А Бобик вообще должен заниматься тем, чтобы вылавливал своих личных блох. Вы поняли, о чем мы будем говорить. Мы будем говорить о том, что одесский городской голова Алексей Костусев, чуть не сказал Гончаренко, пытается вынести на очередную сессию городского совета проект решения о переименовании одесских улиц, ряда одесских улиц. Давайте вместе с вами поставим такую оценку Алексею Алексеевичу Старшему. Итак, переименование одесских улиц сегодня — это имитация полезной деятельности, реализация политических установок партии регионов и банально схема отмывания бюджетных средств. Вот об этом будем говорить. Звоните нам в студию, задавайте свои вопросы и участвуйте в интерактиве. Я представляю своих гостей в студии. Тарас Гончарук, доктор исторических наук. Добрый вечер, добрый. Тарас. И Владимир Полторак, кандидат исторических наук. И я думаю, с их помощью, с помощью очень уважаемых экспертов, мы все-таки поставим оценку и определим, что происходит сегодня в городе и зачем это затеяно. А пока давайте еще раз узнаем мнение одесситов. Прозвучало сегодня оно в новостях телеканала «Круг». О чем говорят одесситы, как относятся вот к такой идее. Наш небольшой сюжет. Это улица Зоопарковая. С подачи мэрии Костусева и депутатского большинства в горсовете, она в скором времени может стать улицей советской армии. Однако фетишизация городскими властями советского прошлого не находит поддержки даже среди пожилых одесситов. Ну, наш горсовет в последнее время очень оригинальный стал. Зоопарковая столько лет существовала, Зоопарковая. Советской армии уже давным-давно нет. Мы что, в Советском Союзе или мы в другом государстве живем? Советской армии давно уже нет. Несмотря на то, что я в ней служил и, говорит, отношения к ней имею. Но, тем не менее, никакого основания сейчас вот опять возвращаться к советской, а тем более армии, нет. Мы все против. Я думаю, что нет здесь поддерживающих 100%. Ну, это, конечно, плохо, да, с этим я согласен. Паспорта там надо будет переделать. Плохо, конечно. А это улица имени Ивана Юрия Лыб. Украинские общественно-политические деятели не вписываются в идеологическую концепцию нынешней городской власти. По задумке Костусева, улица должна носить имя мельника дореволюционных времен Федора Пешенина. Я думаю, что нет, не надо. И люди привыкли уже к этому названию. Это нет необходимости на сегодняшний день. Есть куда тратить деньги властям. Вы знаете, мы с женой не очень-то этому. Просто не понимаем смысла. И я считаю, что братья Липы достойные люди. Я думаю, это не нужно. Люди будут теряться, потому что уже все привыкли, как бы это нормальная улица, да? Наиболее мудрым, в кавычках, нововведением должен стать обмен названиями между площадью Независимости и площадью Бориса Деревянко. Путаницу, которая возникнет после гениального решения горсовета, тяжело вообразить. Люди привыкли уже. Каждый обмен люди путаются потом, не знают, куда им ехать. А смысл какой? Что денег в бюджете много? Деньги некуда деть, наверное, я так думаю. Я привык уже к старому названию, поэтому я бы хотел, чтобы остались старые названия. Многие же привыкли уже по-старому, зачем? Смысла нет. Я считаю, что не нужно, потому что люди уже привыкли, что это площадь Независимости, а то площадь Деревянка, и будет неудобство из-за этого. Свободная трибуна, прямой эфир. Знаете, вот цитата такая Высоцкого на ум пришла, я даже вот... Прочту это высказывание Высоцкого. «Клуб на улице Нагорной стал общественной уборной. Наш родной центральный рынок стал похож на грязный склад. Искаженный микропленкой, ГУМ стал маленькой избенкой. И уж вспомнить неприлично, чем предстал театр МХАТ». Это, конечно, не об Одессе, но это об Одессе Алексея Костусева, которую очень любит, опять-таки, Николай Янович, а вас любит господин Азаров. Вы знаете, вот, Алексей Алексеевич, обращаясь к городскому голове, вы, как преподаватель научного коммунизма, хорошо знаете, что из-за вот такой неразберихи, которую вы пытаетесь создать, при Сталине уже давно бы расстреляли. Я не о вас, а просто говорю о тех людях, которые жили при Иосифе Сталине. За шпионаж и за вредительство перед народом. Итак, мы продолжаем наш эфир. Тарас, дай эту оценку тому, что відбувається, цьому проекту рішення, и давайте задаем эти улицы и площади, которые одесского
нинішня поки що одеська влада намагається. Що перейменування потрібні, але це десь одна вулиця на рік. Ну не більше того. Буває так, що потрібно щось шанувати, і як зазвичай ще якась нова вулиця. А ці вулиці, що вже. У нас, кстати, вистачає таких вулиць, за які можна називати. Звичайно, звичайно. А коли знов перейменовується вулиця, яка ще нещодавно була перейменована. Це взагалом, насправді, для населення це просто зайвий клопіт, окрім того, це зайве роздратування самого населення. А зараз ми знаємо, після виборів населення і так не дуже спокійне, м'яко кажучи, так? І тобто навіщо після виборів знов бентежити людей і списком знов щось перейменовувати? Знов такі лічені вулиці, не зачіпаючи політики, можна перейменувати, якщо це насправді так дуже сильно доцільно потрібно, може насправді десь і парні назви, ще щось таке, з'являються якісь там нові сквери бувають, хоча зараз, здається, там нових скверів не дуже з'являється, скоріше навпаки, тоді можна. Але оця от манія перейменування, це ще свого часу, от Олександр Музичка, теж наш історик, він републікував статтю відомого одеського історика Івана Лініченка, яка називалась «Манія перейменування». Причому стаття була ще в кінці 19 століття. Тоді вже, коли були проблеми в Одеському, ну в Одесі, на той час вже не золотий період Одеси, вони зайнялися перейменуваннями. І тоді вже одеський історик професор Лініченко казав, що це просто манія, що вони невідомо чим займаються. Оця от манія, здається, вона часу... Вам кажуть, що слідчим проєктом буде проєкт о тому, що присвоїть якусь вулицю знаменитої Одеси, да, ім'я, наприклад, міського голови або когось із його зами. Ну, чесно кажучи, стосовно цього, я б сказав, що, по-перше, от, що вражає, вкидається в вічі, от міняються місцями назва Дерев'янка і Майдан Незалежності. Це взагалі. Мені здається, що певною мірою влада насильно любить незалежність, само собою. Але коли насправді з самого початку, коли насправді вулицю Підстріччя СРСР перейменували одразу в Дерев'янка, він насправді там працював. Це було б логічно. А тепер собі уявіть таксіста. І він йому кажуть, на вулиці на Майдан Незалежності. А він буде запитувати, не Площу Незалежності, вам на старій Незалежності теперішня Дерев'янка? Чи вам теперішня Дерев'янка старий? Чи та, яка була Конституція? Тобто, це буде звичайне запитання. Вам теперішня Незалежності колишня Дерев'янка? Чи вам теперішня Дерев'янка колишня Незалежності? Тобто, отак от, постійно. І це буде насправді, це звичайно буде відповіді. Стосовно того, що насправді, мені здається, що треба, якщо називати, то діячами насправді, якщо іменами. Якщо... Об этом поговоримо чуть позже, у нас є телефонний дзвінок. Общаємося з містом, добрий вечір. Алло, добрий вечір. Добрий. Категорично против переименування, наприклад, кирпичного переулка в переулок имени Каркашадзе. Да, Каркашадзе строитель, Черномор, гидрострой, все это знают, но кирпичный переулок – это история Одессы. Это произведение Олеши, произведение Катаева, это мы, пацаны, бегали туда, к морю. Я, как решит в четвертом поколении, категорически против опять переименования улиц. Хватит уже, остановитесь, господа. Ну, в городе, наверное, заниматься просто больше нечем. Да. Да, вспомните наших писателей одесских, да, там писали, Льонька, Стоя улицы там. Стосовно цього, я теж хотів би сказати, що, можливо, я трішки упереджено ставлюсь до теперішніх архітекторів, ну, трішки упереджено, бо бачу, що взагалом у нас діється в місті, що діється на тих самих схилах. Мені здається, в Одесі, здається, нема вулиці Франческо Бофо. Того самого, хто будував Потьомкінські сходи, Воронцовський палац, нашу теперішню думу, тодішню біржу, напівцирклені будинки. Тобто Приморський бульвар забудовував, 150 років стоїть, навіть більше, скоро буде 200 років Приморському бульвару і Потьомкінським сходам. Вони стоять на схилі, нормально, а вулиці, здається, так і нема. Нема вулиці, і мені здається, що Каркашадзе, здається, помер 2006 року. От через 100 років, будь ласка. Якщо час перевірить, якщо той самий цегельний переулок не сповзе вниз по схилу, і воно буде стояти. Поставьте, а зараз можна як свого часу бернадацію по груддя, меморіальну дошку. Володя, вопрос к вам. Смотрите, один из самых спорных моментов, это уже не первый год, да, вот только как присвоили имя ЛИП улицы, одной из улиц, да, сразу пошли вот такие, знаете, некоторые партии пророссийские, начали даже на этом играть. И вот сегодня снова хотят переименовать улицы Ивана Юрия ЛИП и вернуть дореволюционное название, как говорится, имени мещанина Федора Пишенина. Ну, говорят, был такой мукомол. Вот. Почему так вокруг ЛИП происходит? Ну, тут справа в тому, що не стільки навколо Івана та Юрія ЛИП, скільки навколо того, що вони є певним символом причетності Одеси до українського національного руху. І це, можливо, одні з найвидатніших українців, які дійсно досягли в загальноукраїнському національному масштабі високих імен. Да? Той самий Іван Липа, він двічі був міністром уряду УНР, він був міністром у справах релігії і міністром у справах охорони здоров'я. Він зробив багато для Одеси. Да?
Відомо, що більше 20 років він проживав в Одесі. Він забезпечував, як лікар, да, він забезпечував охорону здоров'я цілої ділянки значить, міста. Настільки, що в 1917 році, під час перших виборів після революції, він був обраний Михайлівською дільницею. Це Молдаванка. Він був обраний представником цієї дільниці в міській думі. Тобто, а пізніше був комісаром Одеси в прицентральній раді. Тобто, фактично, мером міста. Ну, якщо мер міста свого часу, дійсно, Іван Липа, це негідний того, щоб його іменем називалася вулиця, ну, і цей, ця адреса... Як би сказала Зара, це не ті попередники, да? Надо до других говорити. Тут, скоріше, все виглядає дійсно кон'юнктурно, тобто, да, вони маячать на очах людей, які не сприймають українську незалежність, не розуміють, що люди дійсно клали життя в боротьбі за цю незалежність. Іван Липа дійсно багато зробив для того, щоб Україна стала такою державою, яку ми справді отримали незалежну. І, по суті, з Юрієм Липом так само достатньо багато цікаво пов'язано з його іменем. Відомо, що в шкільній програмі з літератури є його вірші, є його твори. Так само, якщо б одесити звернули увагу, якщо б якась кампанія була проведена і почитали б твори Юрія Липи, то вони б зрозуміли, що Ісак Бабель, пишучи російською мовою про Молдаванку часів революції, і Іван, і перепрошую, Юрій Липа, який писав так само про ці самі події, але українською мовою, вони свої сучасники і достатньо колористично писують ті самі події. Тобто... У нас є телефонний дзвінок, общаємося з Одесою. Добрий вечір. Добрий вечір. Говорите, пожалуйста. Добрый вечер. Добрый. У меня вот такое пожелание нашему городскому головы, у которого нет головы, и его профессиональной команде. Я живу в старом районе, и вот уже 2.5 года ожидаю капитального ремонта стены, которая дает просвет через квартиру на улицу. У него нет денег, у него остались деньги только переименовать улицу и людей завести в заблуждение. Я бы ему пожелала очень хорошо, чтобы он поселился в развалинах Молдаванки. Вам нужны такие соседи? Вот сразу вопрос в ответ. Мне такие соседи не нужны. Вот видите. Можно бы полагодить. Может, я ему желаю, чтобы он просто зиму перезанимал в таких квартирах, как он оставляет город на зиму. Я, кстати, хочу назвать, мы продолжим тему разговора, хотел бы назвать эту комиссию, рабочую группу, да, по топонимическим названиям Одессы, 10 февраля 2011 года утвердил Алексей Алексеевич. Давайте, чтобы знали все герои поименно. Их 12 человек. Я зачитываю то, что было написано на одном из одесских форумов. В рабочей группе было поручено ежеквартально отчитываться городскому голове о результатах проведенной работы. Итак, глава рабочей группы — фабрикант Светлана Самуиловна, далее Трофимов Андрей, Бурдин Дмитрий, Бондарь Людмила, Блажевский Сергей, Соловьева Александра, Зотова Светлана, Иовчева Снежана, Василина Анжела, Киселева Лариса, Косыгина Наталья и 12-й Луцях Андрей. И вот дописывает одессит, а если добавить сюда кактуса, то получится чертова дюжина. Ну, я о кактусе говорю, конечно же. Господа, давайте продолжим наш разговор. Смотрите, ну, вот, наверное, единственный момент во всех переименованиях, это то, что улицу Рекордную попытаются переименовать в честь маршала Бабаджаняна. Да? Ну, с этим именем Одесса связывает очень тут, много. Те же самое с того самого Черкаша. Кажуть, непоганий будівельник, звичайно. Але і Бабаджанян, звичайно, герой війни, тобто, звичайно, достатньо хоробрий. Маршал бронетанкових військ пізніше. Кстати, той чоловік, який построїв стадіон СКА, який городська власть пытается продати. І майже 10 років був, да, майже 10 років командир Одеського четвійського округу. Команда, звичайно, так, 8 років. Да, тобто 8 років, ну, ми кажемо майже так, він з 6-го там по 7-й. Так. І справа в тому, що насправді людина, яка непогано воювала, поранена була майже, тобто, ледве будучи генералом, був майже смертельно поранений. Тобто, справді, людина надзвичайно хоробра. Тут теж немає, так мовити, до цього претензій в цілому. Єдине, що вулиця Рекордна вже надто відома в Одесі, і теж буде все одно неприємне людям. Але, знов-таки, людина справді поважна, тут нічого не скажеш. Ну, і загалом, тобто, деякі перейменування там, можливо, є доцільні. Якісь майже безіменні сквери, майже якісь там вулиці з поганими назвами. Напевне, трешки треба потрішечки перейменовувати, але щоб було це не болюче. Насправді, що одне-два перейменування на рік,
довериться про це оголошувати, писати назви. До речі, цікаво, що до революції були такі назви, тобто нинішній такий, а прежній такий, тобто там поперечний бувший, там такий та переулок. Насправді, це цілком нормальне явище, щоб знали і ту, і стару, і нову назву. І це знов-таки це потрібно, щоб дуже обережно, бо список перейменувань у нас вже був, люди б через це пройшли, і приходити через це кожні там 15-20 років, це, вибачте, дуже неприємно. Володимир, смотрите, от партія регіонів, ви будете говорити об історії, я о політиці, партія регіонів не виносила этот проект на сесію до виборів, да? Не понимали, чем это, какие возмущения вызовет у горожан. Ну, для сравнения, да, Федора Пишенина, это Ивана Юрия Липа, если переименуют, и Пишоновска. Ну, не каждый одессит, наверное, знает, что есть Пишоновская вообще улица, да, и вот какие будут, ну, я просто не знаю, что это такой хаос будет, что просто ужас. Ну, мое выражение таке, что взагалі в комиссии 12 человек, ну, серед них я не почув жодного историка, до речі. Ну, от, власне, якщо стопонімічна комісія, то мені здається, що історик хоча б один, принаймні, відомий в Одеську, в одеській громаді повинен був працювати би в топонічній комісії. По-друге, мені як одеситу взагалі не зрозуміло, а яким чином без нашої участі, без моєї участі як одесита відбулося це рішення, як воно було прийняте. Тобто якісь незрозумілі, ну я знову таки перепрошую, незрозумілі для мене, тому що я їх не знаю. Ці люди вирішують, як перейменувати вулиці. Ну, мені здається, що це не зовсім доречно. Повинно бути громадське обговорення, принаймні. Якщо називати, дійсно, от якщо ідея така, що є нова частина вулиці, яка зведена, будь ласка, цю нову частину вулиці назвіть якимось чином. Або, будь ласка, там, якщо зведений невеличкий мікрорайон, назвіть його. Ну, але ну, доводити до маразму цю плутанину, це дійсно ну, просто незрозуміло. Є телефонний дзвінок. Добрий вечір. Добрий вечір. Добрий. Алло. Да, ми слухаємо. Добрый вечер. Отдельно добрый вечер моему преподавателю Тарасу. Здравствуйте, бывшему исторического факультета. Хотелось бы... Алло, слышно меня? Да. Хотелось бы сказать, что ну, глупость самая натуральная. То есть город деградирует. Вот видно по всем. Экономическая деятельность минус. Ничего нормального в городе не происходит. Это первое. А второе, просто на... переименовании улиц зарабатываются неплохие относительно денежки. Посчитайте, сколько будет стоить одна табличка, сколько будет эти таблички поотдирать и по новой поприклеивать эти таблички. То есть такая кругленькая, казалось бы, да, ерунда. Ну сколько там одна табличка? Ну, гривен 30, 40, 50. А вот посчитайте. А если еще подсветку сделать, например, да, тоже будет да, хорошо. Да, да, то есть можно. А так это ж. Вот подсказал нас. Для Лады она бы стоила 30-40 гривен, а ее же внесут в бюджет как гривен 150-200, правильно? На этом ну, это примерно как у нас в Одессе травили крыс за 5 миллионов гривен партии регионов. При Петровском метро одна лавка 100 тысяч гривен, так само вона коштувала, умовно кажучи, бюджет. Ну, то це... Та, звичайно, то справа в тому, що ну, тут ви казали про ці от перейменування, насправді немає логіки. Насправді, якщо подумати, що таке історична назва, ми про це вже казали. Це перша назва. Ну, ті ми казали, що перша назва Дерибасовської гімнастики. Але пробачте, Івана і Юрій Липи повертають до революційну назву Пішеніна, так? А називається дореволюційна назва. Вона була совєтська. Дореволюційну. А називається цегельному провулку дореволюційному. Значить, дають ім'я Каркашадзе. Я щось не розумію логіки. Якщо всім повертати старі, то повертати старі. Якщо всім давати нові, то давайте нові. Ну, ясно, що Івана Юрія Липа це абсолютно політичне перейменування. Справа в тому, що, звичайно, що просто за масштабом. Той самий Пішенін, якийсь Мельник, в порівнянні з Іваном Юрієм Липом, це, по-перше, Іван... Чому Пішенін? Тому що у нього, дескать, було 3 мельниці. Треба поискати, може, кого-то було 4, тоді назвати. Іван Липа заснував ту ж саму Дельницьку лікарню. Так, ми знаємо, чудово, там дуже його шанують. Окрім того, відомий лікар одеський. Окрім того, відомий він гемеопат. І Іван, і Юрій Липа – видатні гемеопати. Зараз, до речі, в Росії дуже досліджують їх самоспадщину. І Івана, і Юрія Липа як гемеопатів. Якщо навіть не брати їх як політиків, вони надзвичайно видатні люди. Чи звичайно, що Юрій Липа ще видатний і поет, і навіть одеський, то згадували, чи письменник, саме його одеське є оповідання, «П'ятка клін нальотчик» та інше. Але проблема в тому, що вони воювали за незалежну Україну. А зараз таке враження, що влада, люди, які при владі в незалежній Україні, вони проти незалежної України виявляють. Не так думаю, да? Якщо вони проти цих людей, які воювали за незалежну Україну. Виходить, що вони проти. Тобто їм не потрібні такі символи. Справа ж лише фактично, як думаю, в політиці, бо не може бути це не співрозмірні постаті. Мельник
и два ДИЧа, два выдохных лекаря, поэт, министр. Кстати, Володь, что касается, допустим, улицы Зоопарковой, да, я сейчас попытаюсь переименовать Советскую армию, но вот тут вообще нонсенс. Мне нравится Преображенская улица, да, старое красивое название, но до сих пор, ну я не знаю, ну половина одесситов точно называют ту улицу Советской армии. По-разному можно относиться к этой армии, слава богу, там многие служили и так далее и тому подобное. Зачем, ну там и улица, это Зоопарковую назвать сложно. Знаете, уже говорят такая зоопарковая армія. Вот, ну, вже такое є враження. Мені здається, що тут це якраз перейменування, це вони просто не врахували той, той факт, що це було, буде, по-перше, кумедне, і саме це перейменування призведе більше до погіршення ставлення до радянської армії. Тому що вулиця, ну, дійсно, не є такою показовою. Не є такою вулиці тяжело назвати. Ось, і, ну, дійсно, просто кумедний випадок. З точки зору взагалі кумедності, ну, перша назва радянської армії називалася Робоче-крестьянська Красна армія, ну треба ж називати тоді Робоче-крестьянська Красна армія, яка в 41-му році захищала Одесу, давайте будемо її називати РККК, щоб, ну, було зовсім по-історичному. Знову-таки, топоніміка – це система назв. Назви не можуть народжуватися якось спорадично, вони завжди є систематичними. І як тільки ми даємо можливість людині плутати якісь об'єкти з іншими, це, ну, зводить на нівець взагалі всю систему мислення людини в себе в просторі. Тому з точки зору практичності, а про це, я думаю, ця комісія теж нічого не думала, одна справа, як ідейно, ідеологічно навантажити якісь назви, це окреме питання. Але для зручності людей, оскільки назви передусім мають бути зручними для використання, вони є маркуючими певний простір. І в цьому відношенні заплутувати, ну, як ви казали, да, тобто буду точно казати, радянська армія сучасна чи нова, чи стара радянської армії. Ну, так само, може таксиста скажуть спасибо, да, тому що будуть возити по кругу, ну, тут і зараз робити мало буде дуже таке, в принципі, політичне перейменування, але дуже дивно. Насправді, бо це чи так мовити, мені здається, що час від часу наша влада теперішня вона робить вигляд, що вона повертає, тобто там радянські. Побачите, що саме повертати? Якщо навіть коли говориться той самий перейменову вулицю, зараз ми підняли з нами побіду, да, да, звичайно. То чи назви пов'язані, до речі, з героями оборони і визволення не чіпалися. В назві привуть собі, оце видовується радянська армії, буде, да, от, зоопаркове, да, зоопаркове тепер Совєтська армія. Це буде один квартальчик. Поруч вулиця Маршала Говорова. Це що не радянська армія? Достатньо велика вулиця. Поруч вулиця Армійська. Поруч вулиця... Проспект Маршала Жукова. Тут же поруч Черніховського, 10 квітня, парк Перемоги. Це все не радянська армія. Тому ж якийсь укрепрайон. Да, я не знаю. І справа вулиця в тому, що і в центрі, і Анілова, і Бреуси. Тобто величезна кількість обсягу від рядового до генерала. У нас достатньо увічнена радянська армія кращими своїми представниками, тобто найбільш відомими представниками та іншими. Тобто навіщо цей квартал? А стосовно перейменування, тут я вже казав, що до того, да, що є люди, які просто часто цим захоплюються. О них поговоримо чуть позже, да, тому що є телефон. Ні, дзвонка, да, слетів. Ну, тоді, да, говоримо. Є люди, які самозахоплюються, от їм хочеться когось насправді увічнити. От є насправді фанати. І от є така, була така людина, дочить, вона померла ще в 85-му році, Борис Лисаневич. Він – це людина, яка відкрила Тібет для світу. От Тібет до того був закритою країною. А він єдиний. І каже, в Тібеті казали, і каже, дві цікавих речі. Це каже Еверест і Лисаневич, коли він був жив. Він родом з Одеси. Його ще предок штурмував Хаджибій, тобто був чорноморським козаком. І от ця людина жила в Шарлатанському провулку. Це теперішнє Піонерське. Колишнє ще теж цікаво. Чому? Речі, до перейменування. Да, до перейменування. Перша назва – Шарлатанський провулок. І там в нього був маєток. І вже 15 років такі, знаєте, ентузіасти кажуть, давайте цю зоопаркову, він же там жив. Називаємо на честь цієї людини. Ця людина, оце Борис Лисаневич, от приніс показати книжечку, просто вона війшла, ця книжка – це він, а оце куди вона війшла? 100 найвідоміших українців. І от він жив там поруч на зоопарковій. З діда-прадіда казах, з діда-прадіда... Ну, напрашується. З діда-прадіда одесит. І я пригадую, ще 10 років тому, коли от людина прохала це, їм казали, каже, не буде цієї зоопаркової, вже немає. Я думаю, ну, напевно, вже її немає цієї зоопаркової. А тепер, виявляється, знайшли це десь цю нещасну зоопарковою і виявляється таким чином на, за рахунок цієї зоопаркової, ніби показати, що вони за радянську армію. Є телефонний дзвінок. Добрий вечір. Здравствуйте. Здравствуйте. Во-первых, ну, в порядке ведения передачи, мне бы хотелось бы, чтобы эта передача шла на русском языке. А то рядом ваши коллеги сидят, не хватало еще монгольского языка. Вы же на русском разговариваете. Зачем этот украинский язык путает сюда? Люди, ну, давайте будем корректны. Это право наших гостей говорить на том языке, на котором им удобнее. Ваше право, понятно, но наше право слушать. Угу. Я говорю на русском, как вы видите. И последний вопрос. Вот это вот переименование улиц, это надо кого-то, наверное, направить к врачу. В первую очередь, наверное, городского голову, потому что он уже не знает, что делать. То Александровский столб затеял,
Кто что-то еще там задумал, куда глупость? Дома валятся, балконы падают. Вот куда деньги нужно давать. А не на эти все таблички тратить и так далее. Это все ясно по карманам пойдет. Спасибо. Да, что касается по доктору, то это, знаете, из классики: родила царица ночь, то ли сына, то ли дочь. Да? Вот как-то... Ну, с приводу грошей ми не можемо підказувати нашим, так мовити, вони їм там відніше стосовно грошей, ну, чи вони в них питання є. Питання, тому що це все-таки гроші. Звичайно, наші, що це, як вони там ділять гроші нашої громади. Єдине, що неприємне, коли це витрачається на речі, тобто які абсолютно, як вважається, необґрунтовані. Чому це так вважають і громадськість міста, і одесити, так вважають і вчені. Бачите, і насправді такі речі треба дуже серйозно обговорювати. Я кажу, що не два перейменування на рік. Це було б цілком доцільно, причому знов-таки, щоб це було і обґрунтовано, і підготовлена була громадськість. Кстати, публічно. Що касається вулиці Піонерська, над ней, по-моєму, здіваються на протяжении, сколько вона существує, тому що перейменували, коли Сергія Варламова, да, чоловік погиб трагічно за ідею, там, за якісь свої діла, і як це сприймалось тогда так называемой оппозиции, теперь партии власти, да, переименовали, давайте вернем Пионерскую. И сегодня опять вот такая мытушня, как говорят по-украински. Ну вот еще один момент. Вот я не знаю, я процитирую, а вы прокомментируете. Значит, территория, я цитирую, территория на углу Сигетской и Пионерской, на углу Сигетской и Пионерской, не знаю, где это, правда, которую благоустраивают азербайджанские коммерсанты, будет называться Парк Азербайджана. Ну, я к официальному покою и к азербайджанскому народу, ну, претензий вообще никаких нет, и сестра там живет. Но тем не менее, не могу понять, где вот Сигетская сходится с улицей Пионерской. Вы мне можете там объяснить? Прямого рогу немає, там, ну, трамвай на колі фактично розділяє, там монумент братерству з містом Сегет, ну, там, де так, монумент так. Оцей. А інших, можливо, це в подвір'ї, там, де сама вже Піонер? Не знаю, там справа, там кілька, там навіть є монумент Свободі преси, такий своєрідний, він там був різний. Тобто там, ну, хай буде вулиця Сигетська, сквер Азербайджан. Азербайджан, нормально. Сигет, ну, Азербайджан. Да, Сигет, це, в принципі, да, в Угорщині, але, в принципі, так, ну, загалом, якщо це якщо щось безіменне, якщо насправді, але де-то насправді сквер, я не знаю, де в нас нові сквери, здається, місце під нові сквери практично нема. Подвір'я просто переобладнує під сквер. У нас стосовно озеленіння, це ж колосальна, здається, проблема, бо я знаю історію взагалі, цього. Якщо сказати за 20 років, можливо, це один з перших скверів, який розбитий. Ну, якщо фактично б зайнятися дійсно створенням скверів, то, можливо, його треба називати новими назвами. Ну, в принципі, якщо в нас якісь громади національні будуть створювати сквери, то можна називати, можна і вірменський, і азербайджанський, і грузинський, і казахський, але щоб насправді вони ці сквери саме засаджували, і все було б нормально. Ну, кстати, одесити возмущаються, тому що говорять, а чому тоді в Баку або в Азербайджані нет улицы Одесской и Одесского сквера, например. Ну, это уже... Треба поставити питання, треба, щоб одесити, да, побудували там, можливо, будинок. Це інше багатих питання. У нас много, да? А смотрите, вот вы знаете, немножко у нас тут іронії хватает, конечно, но на самом деле очень горько то, что происходит. И, возможно, мэрия Алексея Косусева пытается снять «Иронию судьбы» или «С легким паром 3». Потому что у нас есть улица, например, Степная, Химический переулок и так далее, они только цифрами меняются. Почему вот эти улицы не переименовывать, не присылать им имена знаменитых одесситов, ну, может, и не только одесситов? Это что, тоже дурость, глупость или как? Или как? Тут важко відповісти. Тут, напевно, можливо, певною мірою залежиться насправді від тих людей, які готують ці рішення, від тих, які пропонують. Бо я якось дивився в інтернеті, були пропозиції нещодавно і ту ж саму Бугаївську перейменувати, іншу. Чомусь от людям хочеться перейменовувати вже відомі назви. Навіщо їм якась там Степная, там, чи якась там називається ще там Хімічний, там якийсь там номер. І вони ж саме шукають такі місця знакові чомусь. Хоча, в принципі, можна було насправді чимало є без таких безлітих, як то кажуть, назв, які можна було вшановувати насправді видатних одеситів. Більш того, мені здається, що нормальна влада має мати певний список. Ви ж самі відповіли на своє запитання. Нормальна влада. Ні, певний список того, кого потрібно вшанувати. У нас чимало людей одеситів відомі всьому світу і зовсім невідомі в Одесі. Я сказав той самий Борис Лисяневич, якого так і не назвали, да, зараз буде Совєтська армія, цей самий маленький провулочок. А справді чимало є таких інших людей. І в Одесі вони не вшановані абсолютно. І от насправді потрібен список, щоб склали. Зараз ми продовжимо ту тему. Є телефонний дзвінок, общаємося з городом. Добрий вечір. Добрий вечір, Сергій Борисович. Здравствуйте. Сергій Борисович, давайте ми предложимо нашому меру Костусю назвати себе вулицю Багрицького. Улицу Багрицького в честь себя. Почему? Потому что ту же липу, которую он хочет переименовать, я не знаю, когда последний он раз был там, видимо, когда водил Гривецкого за руку, чтобы сделать его депутатом. А на самом деле, надо бы ему самому пройти эти улицы, которые вы назвали Химической, и тогда мы будем знать,
каких улицах мы живем и что нам в первую очередь надо делать. Улицы ремонтировать или переименовывать их. А вас рад видеть ваших собеседников. Спасибо, Виталий Васильевич. Вы довольно серьезную тему затрагиваете, эта тема очень важна. Спасибо, Виталий Васильевич. Это был Виталий Алайбл. Кстати, насчет Думская, может... Надо і Думську переименувати. Да, я кажу, що насправді, да. Перша назва була Біржева площа, да? Там торги. Так все нормально. Там була біржа і приводили торги. Ну, жаль, це тривалий час терм. Це в тему. І стосовно тих взяли Багрицького. У нас теж така проблема. Меморіальні дошки, будинки, де жили видатні одесити. Одна ж навіть те, що навальники там російської культури, там російської Одеси. У нас, в принципі, Одеса, насправді, як будь-яке місто багато національне, як будь-яке портове місто. І ми знаємо, ціла була така одеська література. Ну, будинок, де от на базарні, де народилася Китаєв і його брат Петро, в якому він стані? Будинок, де жив Багрицький, там теж мебельна дошка є, в якому він стані? Будинок, де народився Ільф біля Привоза, хто взагалі знає, де він, що він і в якому він стані, поруч там подають картоплю. Загалом, це теж важливо. Звичайно, що на це нема грошей, да? Завжди нема на те, зносять ці будинки, будують на місці їх нові, але на це потрібно гроші виділяти, бо потім кажуть, де це туристичний центр, а що тут дивитися? Тобто на ці нові коробки, які побудують на місці цих старих будинків. Тобто, знов таки, теж, якщо вшанували б це, треба краще на щось, називається, якийсь новий пам'ятник, там невідомо кому і що. Треба хоч старе те, що є, відремонтувати ці історичні будинки. Тобто мало навіть одесити, хто знає, де ж жили ці. Так. Є така думка, взагалі, є райони, є вулиці, які взагалі не підписані. Є будинки, які, ну, напевно, вже років 40 не міняються таблички. Да? І не в зв'язку з тим, що назва змінилася, а в зв'язку з тим, що просто вона фізично або знищена. Це перше питання, чому дійсно на периферії їх не відновлюють, не поновлюють. Ці таблички потрібні для життя людей. Да? Тобто без них не можна орієнтуватися в деяких районах. Насправді на селищі імені Котовського майже неможливо орієнтуватися не з тим, що там заплутана забудова, а в зв'язку з тим, що немає ніяких позначувальних знаків. Будь ласка, займіться організацією позначення місцевості для того, щоб можна було там зорієнтуватися. Але питання дійсно в тому, що топоніміка сприймається як система піару, система, власне, імітації бурхливої діяльності. Показати, що дійсно щось відбувається, ось замінено те-то на те-то, і ми в ідейному своєму напрямі просуваємося. Ніхто не думає про те, про майбутнє місто, про орієнтири, які мають бути в нашому місті, духовні орієнтири нашого міста. Якщо ми будемо говорити взагалі про розвиток, то потрібно говорити про тих людей, на яких потрібно рівнятися, про тих, дійсно, які є прикладом для майбутніх одеситів. Ну, давайте будемо говорити про цих людей, які є винахідниками, які є науковцями, які є письменниками. Ну, будемо звертати увагу на майбутнє нашого міста, тому що виглядає, що думає тільки про минуле, а місто так само... Ну... Так само інтересно, що та ж партія регіону, так, кричала, там, сносять пам'ятник там, вождю мирового пролетаріату, там, переименували ту вулицю, а самі-то чим займаються? Ну, якщо там було об'яснимо, то здесь, ну, по-моєму, просто повний абсурд. У нас телефонный звонок. Добрый вечер. Говорите, пожалуйста. Мы вас слушаем. Здравствуйте. Добрый. О, у меня вот такое вот замечание. Я очень рада, что я к вам дозвонилась. Вот, такое у меня замечание. Значит, при строительстве города каждой улице, каждому дается какое-то имя. Вот как каждому человеку дается имя собственное. И я считаю, что его... никогда нельзя переименовывать. Вот дано название при рождении, вот оно и должно быть, это название. Вот. Я когда слышу, и желательно бы не переводить с русского языка на украинский. Я в Одессе родилась, мне 74 года, я прожила вот здесь много лет. И когда вот я проезжаю по остановке, и мимо остановки пишется «Скисно», у меня, вы знаете, все внутри прямо переворачивается. Или когда я слышу «Цегельный провулок» или «Улица Ковальска», оно должно быть такое, как ему дали при рождении. Спасибо за ваш вопрос. Ну, питання, чи перекладати, чи не перекладати. Ну, кстати, дураков при переводі теж хватає. Да, буває, да. Справа в тому, що можливо, як раніше, там, дублювати, але справа в тому, що перекладати, насправді, косвенне, воно, в принципі, російською мовою не зовсім правильно, тому що косвенне буває, річ буває косвенне. Те, що вона от така от називається, це... Кстати, многие одесские улицы получали своє названня не при рождении города, а не потом с ходом времени. А стосовно назви. Насправді, оскільки в нас переважна більшість назв уже стара, тобто можна сказати трішки про теорію, чому такі назви.
побудував будинок перший, так, людина? Таке там місоєдець, та? Купець місоєдів, місоєдівська, Рішельєвська, да, будинку Рішельє, Ланжероновська до його будинку. І так далі, і тому подібне. По-перше, так. По-друге, назви до церкви, якщо йде, Троїцька, Преображенська, Пантелеймонівська і так далі. Функціональні назви. Канатна, Ковальська, Цегельний, там, Торгова, Кінна. Але справа в тому, що коли от так залишати і нічого не змінювати, насправді виходить картина не дуже добре. Бо люди, які робили славу місту, наприклад, поети, письменники, вони не домовласники. Вони звичайні, прості люди. І тому починаються зміни. От гімнастка, вулиця стала Дерибасовська. Ну, ти що, повертати Дерибасовську гімнастку? А Італійський бульвар, це вже в другій половині 19 століття. Я зрозуміло, що треба якось Пушкіна вшанувати. Назвали Пушкінська. Надєждянська стала Гоголя. Це ще до революції. Поштова стала Жуковського. І так далі. Тобто, зрозуміло, що не можна так. Все-таки треба певні корективи вносити. Насправді такі цікаві, яскраві перші назви треба залишати. Але мало хто за досить знає, що насправді є от дослідники цього краєзнавці, той самий Мастровой та інші, які дають список перейменувань. Їм здається, що це вулиця перша назва, а вона вже поміняла за свою історію разів 5 цю назву. І мінялася так само, от, як було на Пантелеймоновській свого часу написали на одному будинку, до речі, де народився Корнієчук. Де жив Корнієчуковський, вони написали, значить, двоголовий орел, говорить, новорибне. Значить, називається, радянський там церкви молот називається Чижикова. І далі називається, Тризуб написали Пантелеймоновська. Так, є телефонний дзвонок, давайте з городом взагалі, у нас буквально 2 хвилини до кінця ефіру. Добрий вечір, ми вас слухаємо. Алло. Да, говорите. Здравствуйте. Добрий. Меня зовут Владимир, я хочу сказать по поводу украинского языка, что, дескать, раньше в Одессе все школьники учили прекрасную украинскую мову, и на ней размовляли. И, то бишь, кто родился в Одессе, тот не испытывает никаких затруднений. В Украинской Советской Социалистической Республике во всех школах действительно изучали украинский язык, да, где больше, где меньше. Он был очень популярен и нормальный, и книжек достать невозможно было на русском языке. Мы, помню, ездили в Молдавию за книжками, там, Понятно. Спасибо за вашу реплику. У нас остается 1.5 минуты. Кстати, вот еще один такой яркий пример. Улица Баранова. Сейчас это улица Княжеская. По архивным документам удалось найти, что некто Баранов был председателем губернского или сейчас областного союза колбасников. И, кстати, умер, царство ему небесное, конечно, от заворота кишок. Шутят, чтобы была не свежая колбаса. Но вот такой исторический пример. Вот тут переименование, конечно же, в тему. Минута остается. Переименование детских улиц сегодня это имитация полезной деятельности, реализация политических установок, новых партий регионов, схема отмывания бюджетных средств. Вот сейчас смотрю и думаю, что третий вариант победил. Да, 82% говорят о том, что это обычное хищение. Давайте называть вещи своими именами. Имитация полезной деятельности 4, 14, реализация политустановок партии региона. У вас буквально по 15 секунд, прокомментируйте. Ну, мені сказати, що тут, напевно, переплетені різні речі, насправді там стосовно різних перейменувань. Мені здається, загалом це в будь-якому разі справа нерозумна. Окрім всього іншого, це справа нерозумна. Я хотів би, щоб займалися всі люди своїми фаховими справами. Тобто, якщо є топонімічна комісія, щоб тут були фахівці, які б обговорили всі сторони цієї проблеми. І плутанину, яка може виникнути, і історичну обумовленість, і також зручність для людей. Владимир Полтора, кандидат исторических наук, Тарас Гончарок, доктор исторических наук, гости нашей программы. По-моему, было интересно. Вам спасибо за активность. До встречи. Увидимся в среду. Всего доброго.